Хочу нестандартні квіти. Не так, як привикли їх зазвичай бачити. Жовті, червоні, блакитні. А хочеться трішечки щось спробувати, ну, не таке, як у всіх. І створюємо. Пробуємо маленькими мазочками. Пробую петриківку робити. Перед створенням картиночки, ну, як зазвичай у мене, воно відложується картинка в голові. Тобто, ну, тут спала, тут встала, ага, хоп, я там на дерев'яній дощці, я хочу це намалювати, на пластиноці я хочу це намалювати. І вже пробуєш, ну, головне, щоб трішечки композиція якась вже зложена була. Ми сюди як приїжджали, і першим, що ми внесли в цю квартиру, це був здоровий ящик пустих бутилок. Жильці цього будинку, як вони потім мене спитали, вибачте, а ви так багато п'єте? Я так подивилась, ну мені чудно, то що я знаю, для чого вони в мене. Кажу, ні, я кажу, на них малюю. Створюємо на усьому, на чому бачимо. Тобто це і зламані будильники, різної форми, і пластинки, і бутилки. Коли Матвійко менший був, десь років з два йому було, це сідав Матвійко, розложую я фарби, і поки я відвернулась, пробую зробити мазок, Матвійко ручками краски змішав і пішов по всьому. Багато знайомих замовляє. А ось на нам так, для себе помалювала, подарувала і, ну, нема в мене такої жилки, щоб продавати. Ну, не моє воно, не вмію. Картину потрібно вложувати душу. Це не так там сів бистро, ага, мені оце схотілося. Ні. Потрібно відчути, як дихає картина. Спокійним таким настроєм потрібно обов'язково сідати за роботу. Надихають її і живі батьки, і здорові діти. Але от кохання, воно от так підштовхує. Часто таке буває. Малюєш небо, а дивишся, ну не небо, вже туди хочеться зовсім іншу картину зробити. Ну, на даний момент воно щось таке виходить. Думала один пейзаж зробити, а в голові вирисувала зовсім інша картинка. В даний момент у мене нема змоги, щоб дійсно до митців петриківського розпису, щоб поїхати подивитись, як це вони роблять. Ну, це ще все в планах, в мріях. І я надіюсь, вони обов'язково збудуться.